Дуже радий виступати після таких шановних спікерів. Просто мені тепер вже вимоги ви заросли. Не буду я сидіти. У мене 20 слайдів, тому дуже швидко спробуємо пробігтися по темі професій майбутнього. Я не буду розповідати про колонії на Марсі, про те, що завжди розповідають про нанороботів, про безсмертя. Сьогодні ми заглянемо в майбутнє всього лише на 10-20 років максимум, тому що ті прогнози, які йдуть далі, це вже за горизонтом взагалі розуміння того, що буде відбуватись. Давайте почнемо з технологій. Багато хто, коли говорить про те, що робота в майбутньому зникне, якраз апелює до технологій. Є така консалтингова компанія Gartner, дуже відома, знаменита. Вони кожного року оновлюють свій цикл зізрівання технологій. Technology Hype Cycle, так званий. Як бачимо, віртуальна та доповнена реальність сьогодні виходять вже якраз на плато ефективності. Тобто буквально за декілька років це буде наша повсякденність, повсякденність в виробництві, в наших ділових взаємозв'язках, в дозвіллі та іншому. На хайпі, тобто на вершині циклу уваги до технологій, сьогодні знаходяться машини навчання, блокчейн та різні помічники. Когнітивні адвайзери, контекстні помічники і так далі. Тобто ці системи Siri, Alexa, Rank, OK, Google, ці штуки, які ми зараз користуємося, але вони інколи працюють зі збоями, це те, що зараз найбільше інвестується уваги і ресурсів глобальних. Як бачимо, по кольору більшість ключових технологій зізріє десь за 5-10 років. Тобто це вже недалеке майбутнє, реально це вже завтра, а деякі з них вже, по суті, зізріли. Якщо подивимось на прогноз ЦРУ, в минулому році вони зробили оновлений прогноз раз на 5 років, це парадокс прогресу, в цьому році він називався. Тут ставка йде трошки на інші технології, тому що горизонт прогнозу до 2035 року, тобто трошки далі. Ну, бачимо, основна частина повторюється, проте є такі дуже незвичні штуки, як, наприклад, оптичний моніторинг нейронів, який дозволить подивитися, як же бігають сигнали в свідомості людини і відтворити це вже на машині, ну, тому дасть прогрес в технології штучного інтелекту. 3D-друк усього, так званий, тобто коли ми кажемо про локалізацію виробництва все більше, то тут велику роль будуть відігравати ще системи промислового 3D-друку. Наприклад, Boeing вже в Великій Британії замовляє деталі, частину деталей до однієї з моделей літака, яку друкують з титанового порошку. Тобто це вже теж повсякденна сьогоднішня річ. І вдосконалення людини також дуже незвична. Це, про це курс говорить до 2045 року. Ну, проте ЦРУ каже, що вже в 2035-му ми побачимо значні прориви в медицині і в продовженні тривалості життя, в вилікуванні таких хвороб, типу рак, там, ВІЧ і так далі, які багато десятиліть чи століть тероризували людство. Отже, біжимо далі. Що з приводу технічної автоматизації? Якщо подивимося на всі прогнози різних інституцій, зовсім різних, то бачимо, що на сьогодні вже половина роботи, по суті, може бути автоматизована. Тобто з технологічної точки зору. Бачимо, що це робота не лише якась суперпримітивна, а вже й дуже така собі технологічна, типу бухгалтери, юристи, як бачимо, да? Секретарі, наприклад. Тобто оцей пласт роботи в верхній частині графіку, ну і звичайно, що різного роду клінери, продавці, водії і так далі, це ну, 100% може бути автоматизовано. Менш автоматизовані це такі штуки, як, наприклад, handmade, там, чи там, де healthcare, там, де люди хочуть безпосереднього контакту, не тому, що це неможливо автоматизувати, а тому, що тут якась певна типу сакральна річ. Тому в Україні часто пророчать щодо спеціалізації, мол, от ви успішні в хендмейді, перекваліфікуйте все своє населення, щоб вони плели там щось сіна і продавайте типу за кордон, бо це, ну, да, справді це низько автоматизоване, проте багатство це не принесе, зараз подивимось далі. Щодо адаптації технологій, тут картина трошки інша, тому що адаптація технологій, ну, тобто повсякденне їх використання, залежить не просто від технічної можливості їх
автоматизації, а ще від ряду причин, наприклад, економічної доцільності, наприклад, рентабельності, там, окупності і сприйняття людей. От, як, наприклад, в healthcare чи в освіті, так, дещо можна вже зараз автоматизувати, проте суспільство ще не зізріло до такого роду автоматизації. Плюс, що багато що залежить від регуляторної політики держав. Тому адаптація технологій зазвичай відстає від появи технічної можливості автоматизації роботи десь приблизно на 20 років. Як бачимо, є декілька сценаріїв, позитивні, негативні і так далі. Проте десь з 2035 року з будь-якої точки зору, тобто навіть при найбільш песимістичних прогнозах щодо технічної можливості і адаптації технологій, після 2035 року в світі почнуться реальні фундаментальні зміни і зрушення в сфері праці в усіх країнах. Тому зовсім небагато залишилося, щоб перевірити ці прогнози. Якщо подивимось на те, що в першу чергу буде автоматизовано і в яких країнах, бачимо, що такі країни, які зараз є донорами робочої сили, типу Китаю і Індії, якраз найбільше і постраждають від автоматизації. Ну, наприклад, Китай більше за всіх зараз інвестує в робототехніку. Ну, ми знаємо, що Китай вже вийшов на іншу траєкторію розвитку, тому дуже скоро він стикнеться з питанням соціального захисту і того, що робити з тими людьми, які будуть викинуті вже з ринку низькокваліфікованої ручної праці, ну, взагалі конвейерної праці і так далі. Бачимо, що сектори, які найбільше акумулюють людей зараз в праці, це якраз виробництво і сільське господарство. І тому навіть незначна автоматизація в цих галузях для тих країн, які перш за все спеціалізуються на цих галузях, буде найбільш такою відчутною. І як бачимо, якраз от в тій колонці зліва, справа, технічна можливість. Якраз ті сектори, які акумулюють зараз найбільше працюючих людей, вони якраз і можуть бути найбільше автоматизовані. Тому тут співпадає одразу два фактори. Тобто постраждає, перш за все, більша частина людей, зайнятих в цих секторах. Якщо подивитися на США як такий хрестоматійний приклад і подивитися в історію США, наприклад, бачимо, що починаючи з першої промислової революції, кардинально почала зменшуватися зайнятість в усіх секторах економіки, окрім високотехнологічних і сфери послуг. Бачимо, що в сільському господарстві, наприклад, США зараз працює не більше 2,5% людей, в Україні для порівняння 10%. Тобто ми десь там на рівні ще 40-х років США. І як бачимо, в США вартість обслуговування роботів зрівняється і навіть стане дешевшою, ніж заробітні плати працівників десь приблизно в 2025 році. Тобто я вам казав про 35-й рік, то бачимо, що в США, наприклад, цей бар'єр, ця межа буде ще раніше. Ну і кількість роботів, яка впроваджується. Україна зовсім не готова до майбутнього, це свіжий звіт з Давосу. Україна не входить в ці 25 країн, які по складності виробництва і по ступеню розвитку виробництва готові до 4-ї промислової революції. Ну, тому якби ми поки що взагалі не в грі. Якщо подивитися на США, то ж саме, Давос присвятив окремий звіт цьому році щодо перекваліфікації працівників. В світлі того, що роботи і технології витісняють людей з США з багатьох секторів, виникає питання, куди вони підуть. Ну, от, наприклад, з промисловості підуть в сферу ремонту, сферу констракшн, це доки там не будуть автоматизовані місця. Тобто люди поки що кочують з одного місця на інше, ну, проте це недовго відбуватиметься. І дехто з оптимістів каже, що типу, люди всі займуться творчістю і науковими дослідженнями. Але якщо ми подивимось, наприклад, на кількість людей, які зараз в світі в наукових дослідженнях зайняті, це менше 1%, це 100% людей. Те саме і з креативною економікою. Ми бачимо, що цей параметр не зростав вже останні 10 років. Тобто кількість творчих і суперінтелектуальних людей в світі не зростає. Цей сектор економіки людей не зможуть акумулювати, тому звільнені люди повинні будуть якось забезпечуватися благами по-іншому. Вже не в обмін на свою роботу і робочий час, а вже зовсім по іншим принципам. Тому Римський клуб якраз і каже про безумовно існує дохід і якісь інші механізми. Якщо подивитися, де в світі найбільше цих талантів, то також не в Україні. От, наприклад, Україна, ну, взагалі навіть до половини потенціалу не дотягує розвинених країн, де є умови для талантів,
і молодих підприємців. Тобто в світі є такі монополісти креативної економіки, хай-тека, інновації і так далі. Всі, ну, напевно, чули ви, науковці, про велике розходження так зване. До першої промислової революції населення планети жило в мальтузіанській пастці. Коли трошки збільшувалось виробництво, одразу зростала кількість населення, всі ставали однаково бідні, і за рахунок лага, коли людей ставало більше, ніж благ, починалися хвороби і смерть. Ну, деякі країни після першої промислової революції подолали цю мальтузіанську пастку, більшість в ній, по суті, залишилась, потім трошки Китай і Індія наздогнали. Тепер виникає питання, якщо до цього часу Китай і Індія змогли подолати цю мальтузіанську пастку за рахунок дешевої робочої сили і нехтування екологією, наприклад, здешевшуючи корпораціям прихід на свої ринки, то чим тепер будуть наздоганяти інші країни, які досі ще не подолали цей бар'єр? Що вони будуть пропонувати світовому капіталу, талантам і власникам технологій для того, щоб вони прийшли на їх територію? Явно вже не те, що робив Китай і Індія. Тобто ця схема вже не працює, а нової не придумали. Тому, можливо, нас чекає вже остаточне розходження, так зване, коли частина людства повністю залишиться за бортом. Якщо подивитись на ті країни, які навіть наздогнали, то ми бачимо, що їх населення не наздогнало. Тобто Китай стає першою економікою світу до 50-го року, проте середній китаєць бідніше середнього американського, а індус, ну, ще далі набагато бідніший. Тобто багатство країни зовсім не означає, що люди в цій країні стають багатими, навіть при ВВП на душу населення. Ну, мені кажуть, що вже одна хвилина, в мене завжди багато слайдів. Коротше, нас чекає масштабна міграція, бо в бідних країнах населення більше, в багатих менше, і цим людям потрібно буде якось рятувати своє життя. Ми бачимо, що середня тривалість робочого часу після першої промислової революції зменшувалась, кардинально проте застрягла через те, що моделі тривалості робочого часу не були переглянуті, і багато держав застрягли ще в минулому індустріальному, хоча зараз на перерахунку, якщо зрівняти продуктивність праці і кількість часу, то тривалість робочого часу має бути не більше 4 годин. Бачимо, що в США відбулось, і взагалі в світі, крах середнього класу, відривання, оте, про що казали спікери, продуктивності від винагороди робітників. Ну, коротше, от, нерівність і так далі. Я зараз завершу. І останній слайд такий, що якщо підсумувати і сказати, то на що ж орієнтуватись, то я би виділив таку модель. Перехід від роботи як засобу виживання до роботи як засобу самореалізації, соціальних комунікацій, дозвілля, таке інше. І робота стає вже неоднорідною. Тут потрібно вже не тільки вузькоспеціалізовані навички, хоча це діджитал перш за все, а вже й філософія повертає собі своє місце в житті людей, тому що новий складний світ, нові реалії потрібно якось осмислювати заново, віднаходити новий сенс життя, бо старі філософські, релігійні та інші моделі вже не надихають людство. Дякую.